Тренування борці з порушеннями зору та слуху починають з пробіжки. Титуловані спортсмени Костянтин Ільницький та Антон Слушний біжать у парі. Вони ні на крок одне від одного не відходять. Всі вправи теж виконують разом. Чоловіки зізнаються, підтримка в їхньому випадку вкрай важлива. Ну, от так ми друг друга, як говориться, доповняємо. Вони бачать, куди на мечі. Ми їм, як говориться, підказуємо за них, де, от, як в даному випадку, говоримо інтерв'ю і тому подобне. І так друг з другом ми доповняємо. Спортом Костянтин Ільницький займається з дитинства. Спочатку була греко-римська боротьба, потім самбо, а після втрати зору захопився дзюдо. На нещодавніх всеукраїнських змаганнях серед спортсменів з вадами зору став чемпіоном. У ваговій категорії до 100 кілограмів поборов трьох суперників. Чоловік зізнається, вони були достойними конкурентами, тож викладатись довелось на повну силу. Нас ставлять в обоюдний захват і команда, і хаджиме починається вже поєдинок. Команда МАТЕ останавливается, если захват того или иного, ну, то есть не один, а, например, если мы полностью незрячие рассоединились, то есть нас останавливает поединок и соединяет. Вот только этим все остальные правила те же. Підготовкою Костянтина до змагань займається майстер міжнародного класу, призер паралімпійських ігор з дзюдо Микола Левицький. В його групі ще 15 спортсменів з порушенням зору. Прийшла для красоти, здоров'я, для того, щоб можна було виразитися не тільки робота, і для душі. Це дуже допомагає в житті, це впевненість в житті, це уваження к себе. Соответственно, окружаючі на тебе смотрять по-другому. Тренер зізнається, є бажання готувати переможців, є й охочі займатися, та поки немає власного приміщення. Нема бази в нас тут, розумієте, у нас для того, щоб дітей привели, треба їм дати тут базу, щоб зал був цей, татамі було і належні умови. Для них треба окреме здання, окремий ковір. Нині спортсменам із залом допомагає спортивний клуб «Ратібор». Та дістатись до нього людям з вадами зору важко. Тож вони звернулись до міської ради та спорткомітету з проханням знайти приміщення. Ініціативу борців у мерії підтримали. Хлопці самі запропонували, що на базі загальної освітньої школи номер 21 є спортивний зал, який би підійшов їм, якщо його обладнати під заняття боротьбою. Взяли це в опрацювання і зараз рухаємося в даному напрямку. Навіть плануємо там зробити для хлопців душові, щоб все було так, як відповідало, скажімо так, і санітарним нормам, і для їхньої зручності. А поки питання вирішується, спортсмени посилено тренуються. Чемпіон України Костянтин Ільницький вже цього літа планує вирушити на змагання до Європи. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».